Вітаю усіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль. У студії Анастасія Чачко. І у цьому випуску дивіться про таке. На Водохреще майже 50 священиків Православної церкви України і Української греко-католицької церкви освятили воду на набережній Тернопільського ставу. Я кожного року ходжу святити воду, і мені дуже сильно подобається. А після того, як ми посвятили воду, то я з батьками її вдома п'ю завжди. Українська збірна, у складі якої тернопільська біатлоністка Анастасія Меркушина, фінішувала 15-ю в естафеті на 6 кілометрів у німецькому Рупольдингу. Дійсно важко мені було сьогодні, ну так відчувається, що немає ще легкості, але я ж кажу, я ще після хвороби, як бачите, швидкість моя росте від старту до старту. Понад 2,5 тисячі тернополян та майже 50 священнослужителів Православної церкви України та Української греко-католицької церкви сьогодні взяли участь в освяченні води на набережній Тернопільського ставу. Про це повідомив єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви Теодор Мартинюк. Святкування водохреща розпочалось богослужінням у Тернопільському архікатедральному соборі непорочного зачаття. Після завершення богослужіння біля храму сформували колони, які вирушили до хреста, встановленого на набережній Тернопільського ставу на честь 1020-річчя хрещення Київської Русі. Тут священники Тернополя відслужили молебень та освятили воду. Щойно у архікатедральному соборі у Тернополі завершилося святкове богослужіння. У ці хвилини колони прямують до набережної ставу. Тут відбудеться освячення йорданської води. Попереду колони – священнослужителі, представники релігійних конфесій Тернополя. Набережною Тернопільського ставу колони наближаються до пам'ятного знака у вигляді хреста, який у 2015 році встановили на честь 1020-ліття хрещення Київської Русі. Десятирічна Марічка Смакоус прийшла на свято водохреща зі баночками, які виготовляла разом з мамою. Я кожного року ходжу святити воду, і мені дуже сильно подобається. А після того, як ми посвятили воду, то я з батьками її вдома п'ю завжди. Священнослужителі відправляють молебень. Чин освячення води проводять митрополит Тернопільсько-Зборівський владика Василь Семенюк, єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівської архієпархії Теодор Мартинюк та тернопільський архієпископ Нестор. Коли Іван хрестив Ісуса Христа, небеса утворилися, Дух Святий увесь голуба злітав над річкою Йорданом. А Отець Небесний промовляв: «Це мій син возлюблений». Дорогі браття і сестри, коли хрестили Русь Україну, в Дніпрі князь Володимир, тоді теж Дух Святий злітав. Тут Бог показав себе таким близьким людям. Він прийшов до людей, на землі пожив між них, для того, щоб привести всіх людей до спасіння. Явившись на Йордані, Господь проявив своє велике смирення тим, що Бог схилив свою голову під руки творіння. Звучить різдвяна коляда. Священнослужителі окроплюють тернополян освяченою водою. Кожен рік ми збираємося тут коло озера, тато наш служить, а сестричка старша співає в хорі. Тішимося, колядуємо, щедруємо, Христос хрещається. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. І також сьогодні о 8-й годині представники Православної церкви України та Української греко-католицької церкви освятили воду на водопровідних насосних станціях Тернопільводоканалу, повідомила прес-секретар комунального підприємства Наталія Турчин. Свята Тройця над Йорданом являється днес, радуйся, людський роде, радуйтесь, йорданські води, бо Ісус хреститись приходив. Голос свідчить тобі, голоси звучали,
Йордані хрестився ти, Господи. Господи, і троїчно явилося поклоніння отців, і Бога засвідчив про тебе. Вода в ще такому зібраному вигляді звідси подається безпосередньо до міста, до наших городян. І освячена вода потрапляє в помешкання кожного нашого споживача. Таким чином, ті люди, які не мають можливості потрапити до церкви, це в першу чергу старші люди, можливо, які через певну хворобу чи з іншої причини не можуть вийти з дому, вони тим не менше мають можливість сьогодні отримати освячену воду. У німецькому місті Рупольдинг завершилась естафета на дистанції 6 кілометрів серед жінок. Збірна України, у складі якої змагалась тернопільська біатлоністка Анастасія Маркушина, фінішувала 15-ю. Українські спортсменки програли лідеру естафети збірні Франції на 3 хвилини 56 секунд. 5-5 Настя Маркушина, молодчина Анастасія Маркушина, вона зараз четвертою вийде після другої сьогодні у збірної. Що не можу знайти, коли ми. Дійсно важко мені було сьогодні, так відчувається, що немає ще легкості, але я ж кажу, я ще після хвороби, як бачите, швидкість моя росте від старту до старту, так що я думаю, що скоро все буде добре. Довелося трошки попрацювати з психологією, дещо порушила мені оця остання стійка на естафеті минулій. Такий з'явився, якийсь тремор. Під час стрільби я вчора вийшла на тренування, трошки попрацювала над собою, над психологією, і слава Богу, впоралася. Зазначу, п'ятий етап Кубку світу з біатлону розпочався 17 січня. Участь у ньому беруть 9 українських спортсменів, 4 чоловіків і 5 жінок. Серед них троє спортсменів з Тернопільщини – Дмитро Підручний, Олена Підгрушна та Анастасія Маркушина. 17 січня відбулась гонка «Спринт» на дистанції 10 кілометрів серед чоловіків. Наш Дмитро Підручний фінішував 24-м, програвши лідеру гонки, норвежцю Йоханнесу Тінгнесубьо, у 1 хвилину і 3 секунди. Також відбулась гонка «Спринт» на дистанції 7,5 кілометрів серед жінок. Тернополянка Анастасія Маркушина фінішувала 67-ю з двома промахами, програвши лідеру гонки з Росії Анастасії Кузьміній у 2 хвилини 31 секунду. І ще одна тернопільська біатлоністка Олена Підгрушна фінішувала 97-ю з трьома промахами, програючи у 3 хвилини 46 секунд. І вчора, 18 січня, відбулась естафета на дистанції 7,5 кілометрів серед чоловіків. Українська збірна, у складі якої змагався також тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний, фінішувала 7-ю. Програла лідеру естафети збірні Норвегії у 1 хвилину 36 секунд. На сьогодні у загальному рейтингу на Кубку світу серед жінок перша трійка не змінилась. На першому місці італійка Доротея Вірер, на другому італійка Ліза Вітоці і на третьому словацька біатлоністка Пауліна Фіалкова. Олена Підгрушна змістилась на 2 позиції і зараз займає 26-те місце. Юлія Джима на 31-му, Анастасія Маркушина на 33-му місці, Віта Семеренко на 35-му, Валентина Семеренко на 40-му місці і Юлія Журавок на 60-му місці. У загальному рейтингу серед чоловіків перша трійка теж не змінилась. На першому місці норвежець Йоханнес Тінгнесбьо, на другому росіянин Олександр Логінов і на третьому француз Мартен Фуркат. Українські біатлоністи на сьогодні займають такі місця. Тернополянин Дмитро Підручний на 24-му місці, Артем Прима на 32-му, на 42-му місці Сергій Семенов та Артем Тищенко на 74-му місці. І завтра о 13.15 у Рупольдингу відбудеться мас-старт на дистанції 10 кілометрів. Змагатимуться чоловіки, серед них буде тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний. Трансляцію ви зможете переглянути на UA-біатлон. У Кременці триває чемпіонат України серед юнаків та дівчат зі стрибків на лижах, з трампліна та лижного двоборства. Розпочався він вчора офіційним тренуванням і жеребкуванням. Сьогодні відбулись командні змагання, участь у яких взяли 50 дітей з Тернопільської та Івано-Франківської областей. Вік учасників від 10 до 15 років, повідомив головний суддя змагань Олег Бережанський. Відкриття змагань розпочалося о 10-й годині. Зараз ми знаходимося у місті Кременець біля лижних трамплінів. Висота цієї гірки – 30 метрів. З 30-метрової гірки стрибають діти молодшої групи. Десятилітній Віталій Дручків стрибнув у довжину з результатом 22,5 метри. Траса, в принципі, добра. Трохи лід є.
Ну, так то нормальна траса. А як стрибнув, як оцінюєш? Ну, я думаю, що не дуже і добре, і не дуже і погано. Довжина цього стрибка 11-річної Оксани Грушицької – 24,5 метри. Першим прыжком я задоволена, адже він був найідеальніший. Другий прыжок, ну, теж був нормальний. І, ну, як сказати, я теж ним задоволена. Це більша гірка, її висота 40 метрів. Ілля Чеболда стрибнув із результатом 38,5 метрів. Результатом я не дуже задоволений, можу набагато далі. Траса така нормальна, тільки трохи трясе на трампліні. Перший стрибок 38,5 метрів. Кожен учасник виконує 3 стрибка. Перший пробний, 2 залікові. Стрибок оцінюється за техніку виконання і за довжину стрибка. Ну, довжина стрибка, то зрозуміло, що довжина скільки метрів скочує, стільки кажуть, але за стиль виконання стрибка судять 5 суддів. Значить, з 20-бальної системи. Рахується виконання поштовху на столі від риву, положення тіла в повітрі і саме основне приземлення. Спортсмени-двоборці, яких є 40, після стрибків бігтимуть гонку, повідомив провідний тренер Міністерства молоді і спорту зі стрибків на лижах з трампліна Роман Рудніцький. Є спеціальна шкала, переводиться в секунди, тобто 1 бал. 4 секунди. Тобто одна 15 балів, то одна хвилина відставання. Тобто і спортсмени лижні двоборці, вони стартують по Гундерсену. Тобто хто кращий в стрибках, він біжить перший. Тобто і там хтось через 5, 7 хвилин, 10 секунд стартує. Хто виграє гонку, той визначається як переможець змагань в лижному двоборці. Це вже більше 20 років щороку відбуваються такі змагання, це офіційні змагання. За результатами йде відбір і формується збірна, тобто наші спортсмени. Отут, уявляєте, в Кременці відбираються діти, які потім виступають на юнацьких олімпійських іграх, на чемпіонатах Європи, світу і на олімпійських іграх. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, загалом триватимуть змагання 2 дні. Нагородження переможців відбудеться завтра о 14-й годині, каже Олег Бережанський. І на сьогодні у мене все. Щоб першими дізнаватись про актуальні події в області, шукайте нашу офіційну сторінку UA Тернопіль у Фейсбуці. Долучайтесь, переглядайте і коментуйте. Я ж прощаюся з вами, бажаю мирного вечора і затишних вихідних. Побачимось.